Живуть через спільну стіну і ненавидять один одного. Сусідів на валі котика 16 посварила добудова і покрівля. Стара хата і кругом тече, кругом розруха цієї хати. У нас же, як показав, ця хата, аварійна. Ці балки замість меблів почали підставляти 5 років тому. Злякалися, що стеля впаде. Згодом грубу позбавили газу. Зимувати тут, каже власниця, нестерпно. Електрику теж у її половині будинку частково відрізали, щоб не замкнуло під час дощів. 79-річна власниця мріє про ремонт. Із дочкою уже й матеріалів накупили. Та тепер і їх мають оберігати. Мрії про капітальний ремонт розбилися в управлінні архітектури, коли пішли на консультацію. Сусідська добудова виявилася зведеною без дозволів. Головний архітектор каже, ви зразу звертайтеся до суду, каже, тому що там, каже, немає дозволу. Це, каже, самовільна добудова. І каже, тільки судовим, каже, треба це все робити. І так, да, ми тоді, як знали, що це вже є узаконено, ми подали апеляцію. Суд матір з донькою виграли, отримали позитивне рішення із Рівненського міського суду. Зобов'язати Фурманову знести здійснену нею самочинно вчинену добудову А, яка складається з веранди в квартирі номер 1 в будинку 16 по вулиці Котика. Уже 2 роки бідкається матір із донькою, це судове рішення не виконують. Відповідно, вони ніяк не можуть розпочати ремонт своєї частини будинку. Бояться, пояснюють, що сусідська самочинна добудова рухне. Нам немає вільного доступу до нашої будівлі, ми її ж не можемо обслуговувати. От. А для того, щоб нам зробити капітальний ремонт, то треба ж доступ, щоб був. Нічого розбирати не буде, бо нічого не добудовувала. Така позиція власниці іншої частини будинку на валі Котика 16. А я купила самобуду. Оце 7 років вони мене через суди, через міліцію, через прокуратуру, через архітектуру. Тепер із сусідами спілкуються письмово. В одному із листів, каже, написала усе, що думає про ремонт. Хай вони будують, хай вони дадуть вам. У мене є. Хай вони все, що хочуть, то й роблять. Розумієте? Я не проти. Хай за мою стіну там, дах не хвилюються. Тільки відступають 50 сантиметрів, щоб я поставила свою стіну. Куди іще мають відступати, матір з донькою не розуміють. Сусіди добудову пояснюють і так причепили до їхньої стіни. Показують план будинку, де рожевим обведені стіни їхнього коридору і кухні. Як розв'язати сусідський конфлікт, тепер вирішують у міліції. Державна виконавча служба повідомила правоохоронців про невиконання судового рішення. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.